Відтоді минуло 6 місяців. Ми вирішили перевірити, чи є ще ці полиці у супермаркетах. Спершу завітали до економу, що на Інститутській обласного центру. Полиця тут є, та вона порожня. Не на камеру в магазині зізнаються, простоює вона давно, бо цікавість покупців до неї зникла. Наступна локація – супермаркет «Дана» у мікрорайоні Озерний. Та тут уже немає і самого продуктового магазину. Нагадаю, благодійна акція розпочалась напередодні 2017 року. Тоді у супермаркеті «Дана» і з'явилась так звана соціальна полиця. Її функція – поділитись продуктами із тими, хто опинився у скруті. В основному пожилі люди користуються, бабушки, дідусі, малозабезпечені сім'ї, в яких багато дітей. Вони знають, приходять, буває, навіть так чекають, поки хтось положить якусь буханку хліба чи крупу. Тобто, буває, ми від магазина купуємо також самі, коли вже немає, щоб пусто, то долажуємо самі. Діти з школи, бувають, йдуть, купляють собі там якесь печиво і буханочку хліба положили і пішли з такою радісною улипкою. Тоді хмельничани наповнювали полиці не лише хлібом, залишали крупу, цукор та солодощі. Спочатку люди були трохи здивовані, вони якби не очікували, що така благодійна акція може проходити, і соромилися підходити до цієї вітрини. Але багато покупців, які хотіли залишити, будемо казати, зробити якусь добру справу, вони це дуже одобрювали. Коментувати ситуацію на камеру відмовились як продавці, так і покупці магазину, де на початку року стартувала благодійна акція. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.